Традиційний початок нового учбового року для дітей цього разу незрозумілий і тривожний. Та вчителі запевняють, що навчання буде за будь-яких обставин і не треба хвилюватися. Сьогодні до нашої студії ми запросили одну з таких вчительок. І не просто вчителька, а директорка наукового ліцею міжнародних відносин 1-3 ступенів Університету митної справи та фінансів і співавторка підручників і модельних програм нової української школи. І також ви ще і класна керівниця випускного класу 11-го. Так, сьогодні все разом. Так, Наталія Власова сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо, що ви приїхали до нас, встигли на прямий ефір. І ми будемо спілкуватися з приводу того, яким буде навчання цього року і як діти можуть зараз бути впевненими, що все буде добре. Ви зробили величезну роботу. Ціле літо працювали для того, щоб діти мали і матеріали нові, і щоб вони були підготовлені. Щоб перший раз вони почули цього року? Ну, цього року у нас перший урок традиційно проводився, це згадували наших військових. Ми обов'язково згадували Збройні Сили України, героїв, які нас боронять, тому що завдяки їм можливе те, що ми можемо вчитися, що діти можуть повернутися за шкільні парти. І, звісно, перше, що вони чули, це те, що все буде добре, що все буде Україна, що наші захисники тримаються, тримають небо, да, над нами. І, власне, ми проводили уроки в такій патріотичній направленості, і уроки знайомства, і уроки повернення психологічного такого за шкільні парти, тому що ну, ми, наприклад, навчалися змішано в ліцеї, але я знаю, що ну, більшість шкіл вони вчились онлайн, і тому діти після довгої перерви наразі повернулися за парти, і важливо було, щоб ця адаптація така до нових умов пройшла добре. Тому перше, що вони чули, це слова, по-перше, такої надії на краще, на те, що ми все зможемо, подолаємо, і що їхнє навчання буде, головне, безпечним і мирним. Пані Наталія, був минулорічний досвід, і такий він досить сумний був для багатьох шкіл, тому що, по-перше, діти, багато дітей поїхали за кордон вчитися. Треба було владнати, як вони будуть завершувати навчальний рік, як будуть повертатися, якщо вони повернуться, то як відбудувати усю систему навчання. Це бомбосховища, тому що далеко не в усіх школах вони є, і вони не налагоджені для нормального навчання. Це ті проблеми, які і з цим пов'язані, і з тривожністю, з тривожними станами дітей, і взагалі з оцінюванням, як їх оцінювати. Тобто, насправді, ми зіштовхнулися з величезними проблемами, які потрібно було вирішити ось цього року, надолуживши усе, що було пройдено, і зробивши висновки. От яким буде навчальний рік? Ну, я хочу бути, скажімо так, реалісткою, оптимісткою, але реалісткою. Навчальний рік буде непростим. Це зрозуміло всім, і вчителям, і батькам, і я думаю, що і владі це зрозуміло. Наш ліцей – це, скоріше, виключення з правил, тому що ми все ж таки змішано навчалися довгий період під час війни, і для нас це не такий от зараз якийсь такий прям різкий перехід. Для більшості шкіл України, для всієї маси, да, комунальних закладів освіти, шкіл міста, новий формат. Новий в чому? В тому, що дійсно є школи, де немає укриттів. Або ці укриття маленькі, і вони не можуть, наприклад, вмістити всю кількість учнів, які наразі вчаться в закладі освіти. Школи робили опитування, тобто це проводилося департаментом гуманітарної політики, і кожен із батьків, представник дитини, міг обрати ту форму навчання, яку вважає найбільш для себе вдалою. Це могла бути очна форма, могла бути змішана і могла бути сімейна. Тобто дистанція повністю і, власне, навчання онлайн. Більше за таке навчання, за онлайн несе ще школа, а за навчання онлайн сімейне несе відповідальність родина. Ну, тому і назва, сімейне навчання. Більшість шкіл, особливо це стосується, наскільки я розумію, молодшої школи, першокласники. Я сама мама першокласниці в цьому році, і я стикнулася з тою самою проблемою. Тобто, що мені обирати? Якщо дитина хоче ходити і сидіти за партою, то нас переміщують до найближчої школи міста, де є укриття. Так, це незручно.
Я чесно скажу, що це створює психологічно, ну, такий напруження певне, і незручно територіально, тому що коли ти обираєш школу, ти розумієш, ось вона поряд з тобою, там 20 метрів, а тут тобі вже кудись їхати. Вже їхати. Да? Тобто треба раніше встати, треба дитину підняти, довести, дорога, нерви і так далі. І забрати ж її потрібно. Потрібно. А ще початкова школа, там коротенькі уроки, їх не так багато, і фактично ти їдеш заради там, ну, 3 годин, да, навчальних. Але ми прекрасно розуміємо ситуацію. Тобто в існуючих умовах, в умовах обстрілів, в умовах, якщо ти хочеш вийти очно, ну треба обирати. Ми ж не можемо вийти туди, де немає укриття. Бо безпека понад усе і здоров'я, да, наших дітей. Відповідно, кожен з батьків міг для себе обирати. От я обрала, що в мене буде ця очна форма, моя дитина йде до школи, і так ми її будемо піднімати, вести. Нічого страшного, нам виділили клас в цій школі. У нас там є велике укриття, яке вміщує цих всіх дітей і однієї школи, яка приймає, да, і нашої, яких перемістили. Звісно, що це складно, але будемо поратися. Ті школи, де укриття є, вони абсолютно, на мій погляд, безпечні для навчання дітей, тому що, ну от ми ж вчилися весь цей період часу, у нас укриття, яке облаштовано за всіма правилами ДСНС, діти спускаються, є 2 виходи, є протигази, є вогнегасники, є необхідні там Wi-Fi, вентиляція, обов'язково санітарні кімнати, бо дитина не може нікуди виходити з укриття під час тривоги, і навіть парти, стільці для того, щоб не переривати навчальний процес. Вони спускаються і продовжують вчитися тільки якби в безпечному місці. Тому складно, але впораємось. Пані Наталія, а ось цього року яку форму навчання обрав ліцей? Це буде змішане так само? Взагалі у нас пріоритет – це очне навчання. Але, звісно, що ми його називаємо і позиціонуємо, і приймаємо як змішане через те, що все одно залишається певна кількість учнів, які перебувають не в місті. Вони перебувають або за кордоном, тобто навчаються і десь там в Німеччині, в Канаді, в Польщі, ходять до школи і хочуть іще бути присутніми у нас на заняттях. Відповідно, ми обираємо все ж таки змішаний формат, бо навіть якщо це невелика кількість учнів, ми не можемо їх позбавити можливості нашого, ну, навчального процесу, перебування у нашому навчальному процесі. А як ви вважаєте, зараз потрібно, щоб діти все ж мали можливість для спілкування? Ось ми перед частинкою нашою з вами говорили про те, що діти втрачають ось ті комунікативні навички. Вони менше спілкуються, їм складніше вийти і розповісти щось, складніше навіть привітатися. Тобто, ну, ось є така проблема. Вони дуже довгий період часу перебувають онлайн, тобто вчаться дистанційно, саме так і відбувається. Особливо це шкідливо для тих дітей, які потрапили спочатку в ковід, да, потім вони далі пішли, почалися військові дії, і воно дуже сильно затяглося. Тобто онлайн не означає, що це погано в принципі. Онлайн можна теж організувати на гарному рівні. Тобто це можуть бути якісні уроки, це може бути непогано організовано з точки зору вчителя, там, заклада, але для дитини дуже довгий період це дійсно шкідливо, тому що діти, вони ізольовані від соціуму як такого, в зумі ти ніяк не зможеш спілкуватися, товаришувати, почуватися там в... Та за руку потримати, да, навіть, просто подивитись в очі. Просто елементарно навички ці втрачаються, тому що діти із зуму потім потрапляють до гаджетів, сидять, да, закриті і в своєму цьому якомусь віртуальному світі живуть. Звісно, що вихід необхідний. От я вважаю, що навіть, ну, при наявності певних ризиків. Але, власне, а де ризиків немає? От ми зараз з вами сидимо, спілкуємося, теж є ризики. Я йду в супермаркет, починається тривога, є ризики. Я десь по вулиці йду, гуляю по парку, йде тривога, це теж ризик. І не завжди в тому парку чи в тому приміщенні є укриття, і не завжди є можливість швидко туди забігти. І навіть ми знаємо про, не дай Боже, але про прильоти в приватні будинки, то де ми застраховані? Тобто 100%, звичайно, сидіти і втрачати роками ще, крім... і десятками років і боятися вийти, ну, на мій погляд, ми таким чином ще більше ускладнюємо і собі життя, і психологічна оця війна, яка ведеться, і ПСО, да, вона буде на перевазі ворога, якщо ми будемо боятися. Прощайтесь, будь ласка, нашим фрешам, пані дуже Наталі. Дякую. Хотіла запитати, що ж нового цього року буде в новій українській школі?
Ну, нова українська школа, ви знаєте, мабуть, що відбулася серпнева така нарада в МОН, і там говорили про рестарт НУШ, про те, що вона буде все одно оновлюватися, тому що, ну, якою б вона новою не була там енну кількість років тому, все одно все потребує підлаштування під сучасні якісь виклики, да, і так далі. Тому, звісно, що будуть новації, змінюються підручники, змінюються підходи. На сьогоднішній момент НУШ переживає такий, я б сказала, момент перелому, коли якісь більш сучасні підходи і вчителі перенавчання проходять, і по-іншому взагалі вже бачать цей НУШ. Тобто те, що бачили там 10 років тому і те, що зараз, вже ну, в будь-яких реформах є плюси і мінуси. Да? От мінуси вже побачили і будуть намагатися вийти на новий якісний рівень, щось змінити. Власне, НУШ – це в першу чергу діяльність, це діяльнісний підхід. На сьогоднішній день всі дітки, які йдуть до нової української школи, це вже шості класи, да, минулого року це п'яті були, які пішли з початкової в основну, да, школу. Вони інші, вони не люблять багато читати, багато слухати. Вони здебільшого з кліповим мисленням. Це діти діяльності, які хочуть не готове, вони хочуть, знаєте, в процесі навчання самі результат отримувати. Mm-hmm. На це націлені зараз і підручники, і програми. Тобто, скажімо так, дати більше творчості вчителю і дати більше творчості для діяльності – оце поле дітям. Оце, мабуть, той самий рестарт. Тобто, не робити НУШ поверхневим. От ми зробили гарний кабінет, ми зробили якісь там ранкові зустрічі, якісь там хвилинки, і назвали це НУШ, а при цьому суть уроку і суть подачі матеріалу і суть навчального процесу не змінилася. Оце неправильно. Тобто, якщо це НУШ, то це абсолютно інший підхід до самого навчального процесу і до того, як спілкуються між собою і учні, і вчитель-учні, і вчитель-учні-батьки. Да? Тобто, от, вся комунікація, весь процес має бути трошки іншим. Ну, мабуть, все це зрозуміло на сьогодні. До цього йдемо. Звичайно, до цього йдемо. Так, ми вже пройшли стільки форм навчання, що можемо тепер зараз обирати, який найбільше буде підходити. Саме так. Пані Наталя, з приводу все ж цьогорічного навчання в умовах війни, воно чи будуть послаблення, чи будуть поблажливі, можливо, рекомендації для дітей, для батьків, і так само оцінювання, яким могло би воно бути, яким буде? Ну, поблажки вже є, я б сказала, тому що на сьогоднішній момент, ми знаємо, є рекомендації Міністерства освіти і науки України щодо дітей, які будуть за кордоном, тобто перебувати онлайн. Для них більш полегшені такі навчальні програми рекомендуються, ну і більш лояльне оцінювання. Там упор робиться на основні предмети. Предмети основного циклу, тобто це там українська мова, математика, англійська, історія, да? Тобто на що більше звертати увагу. Також ми можемо сказати про те, що ми ж розуміємо, що навчальний процес, він все одно буде в складних умовах. От, наприклад, зранку треба їхати там на урок умовно, а тут тривога. І дитина, наприклад, його пропускає, вона залишається. І це правильно. Тобто мама не може відпустити, да? Якщо лунає сигнал, і це небезпека для життя. Це не є там прогул, да, як раніше було, чи якась там проблема у дитини, чи погану оцінку поставлять. Тобто про все про це говорять, що в таких випадках, звісно, найголовніше – це життя і здоров'я дітей, а оцінювання в такому разі або переноситься це заняття, да, або дається якийсь, наприклад, там на онлайн-платформі для виконання більш самостійного позаурочний час після консультації з вчителем, і потім оцінювання відбувається. Тобто наразі неважливо, контрольна або там якась важлива робота, якщо це залежить, ну, безпекова ситуація понад усе, то тут всі, скажімо, бонуси для дитини, звісно. Ну, перевага зрозуміла. Так, це правильно. Тобто в цьому плані, так, звісно, будуть поблажки, плюс я вважаю, що сама наявність вибору форми навчання – це вже оце послаблення, ніхто нікого ні до чого не змушує. Розумієте, якби нам сказали, от хочеш, не хочеш, виходимо за парти, сідаємо, так? То це, да, це було б проблемно. Тому що, ну, хтось боїться, в когось панічні, я не знаю, там, атаки, да, психологічно не готові. Хтось далеко живе, ризикує, їде там через мости чи ще щось, да? Хтось просто не хоче. Тому що там свої якісь причини і вважають, що чим наражатися на небезпеку, то простіше, щоб дитина там перед очима, вдома, да, і так далі.
дали право вибору. Оце є вже така перша, найголовніша, на мій погляд, оця поблажка для дітей, для батьків. Тобто оберіть те, що ви вважаєте оптимальним, ставте в пріоритет здоров'я, життя і безпеку. І все, що стосується навчання, школа це прийме, розуміє і навряд чи буде не на стороні учнів. Звісно, що буде підтримувати і всіляко виходити з становища так, щоб це було об'єктивно. От, отак правильно сказати. Чи вплине це на результат? На результат вже вплинуло те, що ми сиділи довго в онлайн-режимі. От показники, вони реально низькі, це бачать всі. Ніхто цього не приховує, що якість знань знизилася. Тобто, яким би чудовим-причудовим не був онлайн, онлайн – це не очне навчання. Це не так, як от ми з вами зараз спілкуємося. Якщо ви, я вчитель, і пояснюю, і щось незрозуміло, можна перепитати, можна та, да, почути один одного, вчитель приділить тобі увагу, можна отримати консультацію, можна навіть в роботі в групі, да, серед дітей, і, ну, які твої ровесники, щось почути, щось зрозуміти. В Zoom це все набагато гірше, набагато простіше, тому що не всіх завжди можна почути вчителю, навіть технічно. І іноді реально це впливає дуже негативно на ту якість знань, яку діти мають. Це показали результати НМТ. Вони просто показали, що в порівнянні там навіть з позаминулим роком набагато гірше, да, там написали і так далі. І це є освітні втрати, так звані, які от на сьогоднішній день виклик для кожної школи, для кожного вчителя їх подолати. Тобто зробити так, щоб надолужити отой упущений матеріал, і щоб діти вийшли на рівень знань, необхідний для якісної освіти. Пані Наталя, вже у нас останнє буде питання. Угу. Все ж хочеться настільки налаштуватися на цей навчальний рік, щоб, по-перше, зберегти життя та здоров'я наших дітей, угу, і вчителів, і батьків, і усіх, так, звичайно, це перше. А друге, це все ж мати результати від того учбового процесу, який нам дається зараз. І вдається робити це. Тобто ми, угу, не зупиняємо навчання, ми продовжуємо. Це великий плюс, і це величезна перемога вже українців, що ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо навчати дітей, лікувати, і все-все інше ми робимо, так? Отож, як ви налаштовуєте зараз своїх учнів, і зараз можна звернутися і до вчителів, і до батьків, і до дітей, найголовніше, щоб вони все ж налаштувалися на цей навчальний рік, сьогодні 1 вересня? Ну, я, по-перше, хочу привітати всіх, бо як би не було, святом, може, і не назвеш, але принаймні можна точно сказати, що це день такий, да, який святковий настрій нам подарував всім, і батькам, і учням, і вчителям. І хочу побажати, в першу чергу, нам мирного неба, поменше тривог під час освітнього процесу, а налаштувати, ну, шановних педагогів, своїх колег, я б хотіла, щоб вони не втрачали ентузіазму, це найголовніше, тому що на сьогоднішній день багато що дуже залежить від вас, від вашої готовності, від віддачі, при усіх таких досить складних обставинах все ж таки залишатися, дуже любити свою професію, залишатися професіоналами. Батьків я б їм, ну, мабуть, побажала підтримувати як учнів своїх дітей, так і школу. Тобто не критикувати заради просто критики, а все ж таки розуміти оці всі обставини, де, які на сьогодні є непростими. Але ми тримаємося, ми йдемо вперед, тому, шановні батьки, ми вам дуже вдячні, коли ви нас підтримуєте, і бажаємо, щоб ви були з нами і надалі. А учням я бажаю, щоб вони всі досягли своєї мети, щоб вони розуміли, що навчання, воно їм потрібне не тільки заради спілкування, заради того, щоб вони були активними, щоб були в соціумі, щоб розвивалися, а воно їм потрібно для подальшого життя, для того, щоб бути освіченими, для того, щоб бути справжніми громадянами своєї держави і приносити їй користь подальшому. Тому всім мирного, тихого навчального року, дай Боже, щоб у нас все вийшло. І слава Україні, і тим героям, які нам це дають, таку можливість вчитися. Героям слава. Наталія Власова сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам за привітання, за таку наполегливість в роботі і в тому, що ви хочете дати своїм учням, дітям, ну і батькам, звичайно ж, також. Дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.